Ваша єдність, вони завжди були прикладом для тих молодих поколінь, які виховувалися вже за незалежної України, вже після закінчення війни в Афганістані. І, мабуть, найкращим цього свідчення, найкращим символом цього є те, скільки людей, які пройшли в Афганістан з реальним бойовим досвідом, пішли з перших днів війни в зону АТО захищати українську державу, і, на жаль, багато хто загинув за неї. Тому велика вам вдячність за ваш приклад, за ваш життєвий досвід, який ви передаєте молодим поколінням. Звичайно, ніхто із вас, і з вашого покоління, і з покоління, яке воювало в 40-х роках під час Другої світової війни, не міг уявити, що це не остання війна, і що після цієї війни молоді хлопці і дівчата, які підуть зі зброєю знову захищати, воювати, будуть гинути, але вже в зовсім інших обставинах, в тому числі проти тих, з ким ви плече в плече стояли в Афганістані. І тому, звичайно, сьогоднішній день ми в черговий раз хочемо сказати слова за те, щоб на нашій землі запанував мир, щоб закінчилася та війна, яка триває зараз на Сході, в якій беруть участь в тому числі ті, хто прийшов в Афганістан. Вічна пам'ять вашим побратимам, які не повернулися, і вічна пам'ять вашим побратимам, які не повернулися з війни на Сході України. Слава кожному із вас і слава Україні! У місті Чернігові відбуваються урочисті заходи до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 31-ї річниці з дня виводу військ з Республіки Афганістан. Події Революції Гідності та військова агресія Росії на сході України поєднали для захисту рідної української землі різні покоління військових і ветеранів.